чула, що у нашому магазині знижки? Треба обов'язково сходити. Привіт! Привіт! Чого так довго? Що ти накупила? Я застрягла у нашому улюбленому магазині. Купувала капелюшок. І який купила? Вагалась, який вибрати, рожевий чи білий? Ну що, купила рожевий чи білий? Вгадай! Рожевий! О, клас! Він тобі пасує! А тепер подивись, що в мене нового. Подивись, це ми з мамою вибирали. Ух ти, які класні кросівки! Стій, це ще не все. Ось, подивись, яку мишуку підібрали спеціально під кросівки. Яринка, а ти чула, що скоро буде показ нашої улюбленої дизайнерки? Так, ти що, нам треба обов'язково туди сходити. Ми не можемо пропустити таку важливу подію. Так, так. Ой, зачекай, я забула тобі показати свою нову гламурну сумочку. Вау, такої у нашій школі точно ніхто не має. Стривай, я забула тобі показати свій новий блиск. Показуй скоріше. Клас, давай намалюємося. Тобі пасує, бо ми з тобою найкращі і наймодніші в школі. Бо ми обожнюємо шопінг! У мене є тортик. Давай відсвяткуємо наші нові покупочки. Чудово, я якраз так зголодніла. Зачекай, я тільки переозуюсь. Яринка, нащо ти вдягнула мої тапочки? Твої? Це мої, я їх купила 2 тижні тому. Ні, я їх сьогодні з мамою купила. Ти повинна їх віддати, тому що я їх купила перша. І що?